робити, так? Я не бачу цього абсолютно. На сам кінець коментар від голови профкому студентів КПІ імені Сікорського Ігор Степанюк на зв'язку з нами. Ігор, вітаємо. Вітаю. Ігоре, ну, власне, прем'єр Денис Шмигаль на засіданні уряду напередодні повідомив, що підвищуватимуть стипендії. Йдеться і про перший, другий рівень акредитації, третій, четвертий, ну і учнів профтехучилищ. Від вас хочемо почути, який стан справ нині зі стипендіями, ну і чи ті підвищення, про які ми говорили в нашому етері, вони є значними. Будь ласка. Добре, дякую. Ну, перше хочу сказати, що відразу, як ми бачили це рішення, ми хотіли дочекатися офіційної інформації на сайті Кабінету міністрів, тому що ми маємо таку звичку, що те, про що говорить і те, що написано в документі, це те, що це, як правило, різні речі. І, на жаль, ми не помилилися. Коли ж опублікована була інформація про, ну, про цю постанову, про внесення змін до цю постанову 882, то ми побачили, що разом що підвищені розміри стипендії знижують кількість тих, хто може цю стипендію отримувати. Якщо зараз станом на сьогодні цей ліміт стипендіантів 40-45%, ну, як правило, це 45%, то планується зробити його з цього 1 січня уже 35-40%. І це насправді для нас дуже, ну, дуже поганий знак, незважаючи, ну, все-таки підвищення розміру стипендій більш-менш суттєво, хоча цього все одно дуже недостатньо. Для навіть для якихось базових потреб, то ми знаємо, що ініціатива по цьому скороченню вона була від Міністерства фінансів, і очільник Сергій Марченко, він ще з 2016 року принципово виступає за те, щоб скорочувати кількість стипендіантів, тих, хто має право на отримання стипендії, там навіть до 10% від всіх студентів бюджету, але студенти вони якби мали більше розміру стипендії. Ми це категорично не підтримуємо, тому, ну, чесно, після публікації новини на сайті КНУТ, настрій нас так дуже-дуже суттєво підупав. В принципі, ми так не звикли, що нам щось робить позитивно. А тут, ну, під соусом якби покращення, от ми підвищуємо розміри стипендії для студентів, ми знижуємо кількість тих, хто її отримує. І ще не зрозуміло, де на це підвищення, тому що все одно, ну, необхідно залучати додаткові кошти, і де вони ще візьмуть ці мільярди на проєкті нового держбюджету. Тому, якщо чесно, ситуація в цьому плані для нас не є зовсім задовільною. Почули. Ігоре, дякую за коментар. Ігор Степанюк, голова профкому студентів КПІ імені Сікорського.